Німеччині затримали екс-лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Про це повідомив один з його адвокатів Пол Беккерт. Політика взяли під варту на кордоні з Данією. Через територію Німеччини він намагався повернутися до Бельгії, куди втік після референдуму щодо незалежності Каталонії торік у жовтні. Зараз, за словами адвоката, його підзахисник перебуває у відділку поліції. У п'ятницю Верховний суд Іспанії поновив ордер на арешт Пучдемона та ще 5 каталонських політиків. В Іспанії їх звинувачують у державному заколоті. Пучдемону загрожує ув'язнення до 30 років. Як ви знаєте, його запросили у Фінляндію виступити перед студентами. Після цього з'явилися чутки про поновлення європейського ордера на арешт. Він машиною повертався до Бельгії. На німецько-данському кордоні його зупинили і затримали. Процедура в Німеччині тільки розпочинається. Це може зайняти багато часу. Можливо, його звільнять з якоїсь причини. Це ймовірно. Якщо є новий європейський ордер на арешт у Бельгії, тоді справа має знову проходити через магістрат. Можливо, через апеляційний чи касаційний суд. Це справа не одного дня. Каталонців звістка про арешт колишнього президента регіону Карлеса Пучдемона збурила. Тисячі людей вийшли на вулиці Барселони. Демонстрація розпочалася біля представництва Єврокомісії. Далі люди пішли до німецького консульства.